Одним із кроків впровадження медичної реформи в Україні є атестація лікарів. Вони передбачають і враховують бали, отримані за участь в конференціях, семінарах, навчальних, участі в навчальних програмах, платформах там і так далі. Це якраз те, що потрібно. Аби пришвидшити цей процес, у Тернополі взялися вдосконалювати знання медиків нашого краю за допомогою спеціального інтернет-ресурсу. Адже впевнені, постійне покращення навичок лікаря – це шлях до успішної медичної галузі загалом. Медик, який не вдосконалюється, який не читає, який не приймає участь в конференціях, семінарах, який не навчається, він не медик. Тобто це фахівець якийсь, який отримує зарплату. Сайт для лікарів – це площадка, яка пропонує працівникам медзакладів спеціалізовані онлайн-курси, семінари і даватиме відповіді на питання, що турбують. Ця платформа дає можливість зорієнтуватися в тому морі різних подій, інформації, де лікар може знайти себе відповідно до своєї спеціальності і саме там бути, де він відчуває свою слабинку і вдосконалюватися в тому напрямку, де він бажає. До слова, у стратегії розвитку Тернополя одним із пунктів є збільшення тривалості життя його мешканців на 3 роки. Нині середній показник складає більше 68 років.